ми знов зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка звалася в серці наших земляків. Неблагана смерть забрала ще одне молоде життя захисника Зенича Сергія Віталійовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Сергій Віталійович служив солдатом-механіком відділення технічного забезпечення військової частини Збройних сил України. 17 серпня 2023 року загинув в районі села Орлевщина Новомосковського району Дніпропетровської області під час ворожого ракетного обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмируючу пам'ять про нашого земляка Зенича Сергія Віталійовича. Шановна громада, ми сьогодні знову зібралися з сумної нагоди для того, щоб вшанувати пам'ять героя, який загинув, захищаючи незалежність нашої держави. Тому дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, знайомим, побратимам, а нам віка і здоров'я, терпіння і найскорішої перемоги. Дорога родина, шановні сміляни, побратими, чергова сумна звістка прилетіла в наше місто. Ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої вдячності і поваги нашому герою. Молодій людині, який ще жити та творити, народжувати дітей, але він залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Мати втратила люблячого сина, кохана дівчина втратила хлопця, рідні друзі втратили близьку людину, а побратими вірного товариша. Немає слів для втіхи рідним і близьким покійного. Але хочу сказати одне, перемога обов'язково буде за нами. Від імені міського голови Сергія Нанка, всієї Смілянської громади, висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Слава Україні! Від Попаснянської міської військової адміністрації і від мешканців всієї громади висловлюю щире співчуття батькам, близьким родичам загиблого. Низький уклін вам за такого сина, за нашого захисника, який віддав життя за наше життя. Гинуть самі найкращі сини та доньки наші. Скоріше б уже закінчилась ця проклята війна. Запрошуємо до спільної молитви разом з священнослужителями нашого міста. Yeah.
повинна була ще багато зробити для своєї родини, для нашого суспільства і для своєї держави. Але він зробив, мабуть, найбільше, що можна зробити у цьому житті. Так ось сьогодні, молячись за загиблого воїна Сергія, я думаю, що він зробив те, за що його Господь помилує. Тому що він зробив те, що можна найбільше зробити у цьому житті, в земному. Він віддав своє життя за всіх нас, за нас, браті і сестри. Віддав життя за свою державу, за свою землю. Інколи люди знаходяться і кажуть, а за що воювати? Ось там десь, ось там і таке твориться, і таке. Так ось ці хлопці, вони знають, що вони віддають життя за свою землю і за свій народ. Тому що ми бачимо, браті і сестри, що роблять із нашим народом, як знущаються, як катують, як мучають. І тому вони дійсно захищають свій народ. І положивши душу свою за інших, таким чином він звершив найбільший подвиг, який можна звершити тут під час цього земного життя. Тому, браті і сестри, дивлячись на оцю трагедію, на ці величезні гори у родині, не лінуймося. Молімось вдома, приходьмо до храму. Приходьмо на спільні молитви для того, щоб Господь нас скоріше почув. І щоб наша молитва їх надихнула, їх захистила і дала їм сили, щоб вони поскоріше вигнали з нашої землі оцю нечисть. Інакшим словом не можна сказати цю нечисть, через яку гинуть наші герої. І він, безумовно, герой в наших очах і повинен бути в нашій пам'яті. І ми ніколи не повинні забувати їх своїх молитв, браті і сестри. Навіть тоді, коли закінчиться ця клята і страшна війна. Не забуваємо, тому що, ще раз наголошую, вони цього заслужили, бо віддали своє життя. Тому у сьогоднішній день, молячись до всемилостивого Бога, щоб ви прийняли душу Його у свої небесні і блаженні оселі, дякуємо родині, що виховали дійсно героя, дійсно патріота, що не заховався, а пішов, що не побоявся, а сміливо став на зустріч смерті. Дякуємо Богові в черговий раз, що Він вирощує на нашій землі таких сміливих людей. І ми кажемо сьогодні Йому слава, і слава нашій Україні, і хай милосердний Господь прийме його душу у Небесне Царство.